Проект разрабатывается, но надо просто поменять свою работу. У нас для него есть
одне ворогу ходимо давати заміну. А ви людина, яка виконує рахунки свої діти, як не вольнують. Ось як ви тут люди? А я кажу, це дуже багато коштів. Інше, коли ви не зрештовуєте, я можу сказати. Я раз можу піти на комісії, назвав так, це за 30 років. У нас планувальний бюро має ліцензію тільки на будівництво дощатого туалету, здачі на дачу в банку. Ви її перевіряли цю ліцензію? Ну так вони не роблять ніяких проєктів. Може, треба її смисл поставити і відповідям не зберігатися. Ну то ж не наші компетенції вже, чим вона займається, яким не Ви сказали,
вирішення саме. Я пробував це. Не знаю, я ж не знаю. Ну, не прошу. Надійся, не знаю, що не можу. Ви що? Я скажу, ви не вважаєте. Ну, я б ось аквариум, що вона зрізить, ну, там, ну, ця спорта, тому що я тут є, що так вірити, так і не. Я не вірю, ви знаєте, безконічно. Понімаєте, цей парк дуже не нужен. Я вас можу сказати, може нам треба, щоб ви заплатили. Може вони відповіли, ви повинні брати, але дуже багато до відповіді. Та люди, які вони обставили на місці, вони можуть... Можна я не скажу? Ви можете закінчити, чи вас прийнято перебувати? Ні, я знаю, що він депутат. Я знаю, що він депутат. Но на своїй комісії він виступав, виступав. Не провели, дайте нам працювати. У нього є забрала голос, вважаю, що він має право на цей. Я не вірю до вашого голосування, я не кажу, голосувати. Ні. Це ваше право. Я просто кажу, що просто знімайте, побачте, все буде краще. Люди, хочу вам помочити, а не кажу, платить мову. Молодець. Ну, согласен, що я думаю, що... А де ось воно? Я тебе знімав, що... Ми повинні це питання на Вони там вже зручні.
среду, когда мы прощались, вы все обещали. Кому хочется питание по реконструкции парку, звернуться до Кондрія и подивляться всю документацию. То есть ездить, дивитися цю документацию. Я дуже цікаво. А чого нікого немає із руководства? І ну, я просив лично всіх дітей, щоб люди понабрали, всі розбирали ті кошти. А у СРП вже всі так, всі перед вами. Валентина Геннадьевна ЖКХ. Розпорядник коштів. Все, Польща як би недостойна, може, у нас ще посещати. А почему? Почему? У нас вже на часі управління. Давайте.
що ми вирішуємо? Може, якісь такі вже якісь, а ти щоб закончити, що взагалі? Я це Якщо цю машину здавати в оренду, місто на ньому буде заробляти? Не машина, а прицеп. Вона буде передана на те, щоб вона була в благоустрої, і благоустрій буде. Скільки це коштує? Ну це треба обрахувати. Просто ви зараз не можете довести, що воно економічно доцільно його взяти. Я за те і знаю, що воно економічно. Доведіть цифрами людям. Мені, економісту, доведіть цифрами. Я хочу бачити цифри. Все. Просто не зуміли довести. Для этой эмульсии. И чтобы
работы с поточного ремонта. И чтобы их финансовый стан покрашивать, понимаете, коммунальные предприятия. Потому что знаете, после как снег сойдет, сразу ямы. А эти ямы надо заделывать. Тем более эмульсии можно работать при плюс 5 градусах. Понимаете, это для аварийного ямкового ремонта. Вы сами знаете, снег, вы же все на машинах ездите. Снег только сойдет, ямы такие, что ну что ты сделаешь? Поэтому и эту машину, мы уже ее откроем. Мы ее потом не накормим. И в этом году, а? Мы ее потом не накормим. Она потом съест столько, это ямочный ремонт. Всяко, конечно. Ямочный ремонт, это самое место для вас, для самого дня. Всяко может быть, но... Да, почему? Там надо быть. Нет, я пытания не знаю. Ну, так кто волосы? Волосы или я? Так, волосы, а кто за те, чтобы снять взагалі придбання обладнання цього із... Я думаю, що вам треба розпишитися тим рішенням. Почому? Тому що собівартість квадратного метра ремонту, асфальта, якщо посчитати, це ви не змогли пояснити. Собівартість якраз цієї машини. А я тобі розкажу, Андрій, як ви сказали? Ні, ми вже про це говорили. На бумагі, ми вже про це говорили. Мер сказав, що ми, якщо ми заберемо 600, ми зможемо ее за предмет, поможет ее покупать. Может. Видка, что 300-400 тысяч гривен мы тратим на аренду такой машины. Вот. 300-400 тысяч. Вот. Ну, обратно, если позволите. А эта машина на нас заезжает только ты, когда она свободна. Да. Когда ей удобно. Когда дождь. Когда нема другой работы. Когда есть гроши. Когда есть гроши. И политическая воля же дорога. В основном, Сами самі знаєте, на всю область працює. Ну, то хай розкажемо. Не знаю, якщо ви дозволите. Я думаю, що може треба якому-то кільцю взяти листочок, на листочку економічне обоснування. Так, я вам скажу по большому чуду, зараз це буде економічне положення. Все, що купується за 3 роки, я лично, може, я поправка, я не такий же сильний економіст, це дуже, дуже економічно приємливо, привабливо. За 5 років це, в принципі, в розумних пределах. Сейчас люди делают вложения, какие купаются, там магазины покупают, хотя купаются за 20 лет. Вот я знаю, как люди же покупают у нас и продают в городе мы. 20 лет перед окупаемостью создавать время. То есть как бы цены не за спектр, просто не надо рубать, что нет. Хай люди насядут, весь моносклон, и какой-то конкретный замес. Прошло наше заседание, и мы уже поясним, что 300 тысяч уходы на асфальтування насосіяли. 300 тисяч на статусі для нашого міста. Розрив, допустим, там квадратний метр 300, там квадратний метр 100. Якщо у нас буде машина, то ми будемо вирішити. Ну, за 3 роки, 3,5 роки окупаємо, значить, я вважаю, що це незабразно. Мені таку машину не стоять на коліні. Ми їздили, ми покупаємо. Ну, що його? Прошло засідання, було все розшовано. Зато скажемо, що вже зробили. Ну правильно, тоже там нужно делать. Я не должен когда делать ремонт. Вообще вот вообще люди выполняете, на даче, на улице. Я не за 350 минут. А так я что-то дадут. Так, вы слухайте, вы коробок спичек за сколько тогда купували? Не курю. Причем не курю? Ну, прошлый раз проблема, обосновував вам питання все, і у вас почему-то не виникало. Проблема в том, что Игорь Юрьевич говорил словами, а не документами. И вот мы сталкиваемся именно с тем, с той проблемой, что у нас... Вы сейчас уверены, что мы не возьмем аренду, да? А я уверен, что мы уставим. Ну, я понимаю. Робить кожна установа розрахунок до кошториса. Із цього розрахунка складається далі уже оці плани, оця соціально-економічного розвитку програма і бюджет. Щоб скласти ті розрахунки, бюджетна установа проводить моніторинг цін. Є у них в кожного бухгалтера і економіста свої документи, які вони аргументують ті цифри, які вони виносять нам сюди. Ну так покажіть їх депутату. І машина так само. Я что хочу сказать? Вот, взят. Можно секунду? А наверное же из каких-то... Я что хочу сказать? Вот вы поймите, это мы не просто снимаем или эти деньги куда-то убираем. Не просто мы убираем машину. Это те деньги, которые все, ну кто-то из вас,
Точно так, як міський голова має право, так і комісія має право винести альтернативне рішення. Ми ці гроші можемо, от смотрите, ми вбрали 400 тисяч, тепер ми тут будемо думати, як предложити на рішення сесії, де їх використовувати більш доцільно. Тому, якщо ми знімаємо 1 600 000 з машини, то це автомобіль, пожалуйста, всі можуть пропозиції висловити, винести на голосування, куди їх потратити. Може, десь є більш доцільне місто, де люди потребують цей 1 600 000, чим оцю машину, яка колись якийсь піскоструй, якийсь там ямочку засипе, хто зна коли. 1 600 000, я обращаю внимание, це не 150 тисяч. І звідти, ми не можемо поставити дитячу площадку 25. За 25, а 1 600 000 ми повинні... Ви, когда принимаете решение о снятии этих денег, должны сразу принимать решение, где вы будете их використовувати, где вони більш доцільні. Вони ж не будуть десь валятися. Понимаете, о чем речь? Вот мы, комиссия, маем право вносить свої. Именно, вот правильно сказал Василий Васильевич, что именно мы маем право, так я не ошибаюсь, да? Да. Под протокол и альтернативное решение на сессию 22 числа вынесем, пожалуйста, зі змінами и с доповненнями. Хай голосуют депутаты. Як проголосують депутати, так і буде. Це просто пропозиція, це ще просто бумага. От коли ми тут на комісії проголосуємо, це вже буде проєкт рішення. Я вважаю, це юридичний статус. Ну, я поки закінчу, думайте, 1 600 000. Є ще можна предложення. Можна предложення, можна зараз суми вершити. Можна його просто не голосувати, піти далі. Може ми знайдемо якусь статтю, там статтю розходу, де можна буде ці кошти використати більш доцільно. Варіант такий. Давайте далі. Ну, ми кажемо, що пропозиція винести на голосування на сесію це питання. Яке? Значить, спочатку я не можу. Ви ж розуміли. Давайте спочатку ось винести. А мені була пропозиція зняти її з розгляду. Давайте ми її пропустимо. Давайте пропустимо. Дозвольте, давайте, Рома, ми пропустимо. Програму. Ні, ні, ні. Чого? Запас проголосував. 400 тисяч. Уже, смотри, 1 600 000. Якщо ми знайдемо по ходу якусь альтернативу, ми туди йдемо. Ні, значить, проголосуємо. Яка вартість цієї машини? Це сама машина 1 600 000. Яка машина? Це возик, блядь. Це машина, це ВЦ. Яка 1 600 000 стоїть? Обладнання. Ні, так. Нього треба штуки. Це ремарка, це вам сказали, що вона стоїть. Для приличия депутатов, хоть бы якийсь прайс вонючий принесу. Ну ладно, так. Скільки ще треба для того, щоб засипати квадратний метр, допустим, на яму? Як я там зорієнтуватися? Скільки буде, може вона буде стояти ще 2 мільйони для того, щоб її обслуговувати? Ну, 2 не буде стоїти. Ну, хай він дорожче. Хто дасть? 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 Хто Так, розбрасування, закат. А це машина одна їде, два чоловічка там жусушку туди, можна сюди. Яке уж там? Просто я подумав, у мене пропозиція, ви можете їм не враховувати, я не маю проголосу. Додати до понеділка, допустим, завдання, покінцям, взагалі так. Яка собі сума з квадратного метра? Яка квадратного метра того? Правильно. І скільки машина у часі? У нас запланована, допустим, моя машина ремонт 3 мільйони. От 3 мільйони, ну, ви не знаєте. Юрійовича, він мав розказати. Це слова, це слова. Нам хай буде ближче, хоче. Я прошу. За асфальт не розказував. Асфальт він сказав, 320 стоїть асфальт. Так от не буде падати. Не буде падати 600 рублів. Так що може бути з асфальту. Хто? Це ще так. Це все надо проробити. Є для цього спеціалісти, які це вважають. Я не могу сказать, что мне обладать.
проведення для зробити Одні обслужуються дуже дешево, дуже багато, а є дуже дорого, дуже багато. От мені хочеться, що ви купили? 1600 – це ще не показатель. Може нам стоїть купити за 3200, де вона буде вложити взагалі ідеально. І ми согласно купимося за це. Це ж не факт. Ну це вартість цього обладнання, це Ручшляхмаш в Києві, державне підприємство. Надало таку ціну вартості цього обладнання. Ну, ви слухайте, ми вже будемо казати підприємці, що він каже. Є комп'ютер, як ми його спрашували. Ти дай мені дешевий і хороший. От мені і варіли тобі ціну. Ілі 10 тисяч, ілі 7. Тобто, якби ви нам сказали, ребята, ось ми возимо за 1600, так? Ну я вам скажу, що вона буде працювати, і вона буде робити, і буде це хорошо. А може ми возимо за 2, а це буде ще краще. Ну согласитися за 2, це взагалі буде хорошо. А може ми біля 600 спалимо, як каже Андрій Леонідович, і возика будемо тягати за собою. Віктор Михайлович, все параметри для цього обладнання, вони однакові. Що на шасі, на що на базі машини, там є об'єми для емоцій, в об'ємі бункера для щеплення і більше ні в чому, понимаете? Ні в чому, абсолютно. А чому вони сказали на минулому разі? Там цистерни і бункера зависять. Підготовиться на понеділок. Підготовить на понеділок 1600 розписання до цінності цієї машини. По таких питаннях, яка це буває з її обслуговування буде цієї машини? Але вони не виходить. Це от я вже казав, ми за супермашину, а потім будемо купувати щеплення. Ні, та само собою, вона з тим щеплення. Це тільки те, що вона дує, все. Вона буде просто пробує роботу. Що вона що стоїть, що ми рігуємо, вона там стоїть, що ми свої позадати, разі це варіє. Я ж хочу цю разницю понти вообще. Ну там разниця аренди, а нас тут будуть іти зарплати на робочу силу, правильно, на явочний ремонт. Сколько ви денег потратили в этом? На поточний ремонт. На явочный. Ну это ж оно і є, поточний ремонт. Но враховуючи те, що там входить і розмірка, і дорога. Конечно, і матеріал, ви скажіть, загальна ситуація. Поки ви шукаєте, я вам всім скажу, а вспомніть по вулиці Бачука, в прошлому році, починаючи до цього переїзду, і я заміс, вся ця крошка валялася на тому. І хоча там їздила ця машина, але вона нічого не зробила. Вся така сама. Це не лучше буде. І потім все зміталося. Два товариша з лопатами заміняють її, бігуть. Мільйон 4 тисячі. Мільйон. Із них? На поточний ремонт вулично-дорожньому. Із них? На матеріал? Та хто ж їм буде робити? Це ж формула 2. Хто ж ти вважаєш? Це формула 2. Це окремо. Я уточняю. Ви ж не обіжайтесь. Я не обіжаюсь. Я просто спрашиваю. Мільйон. Мільйон потратили на работу. Сюда входят материалы и так далее. Зарплата, налоги. Амортизация, налоги. А потом мы сейчас возим машину. А сейчас пожарный. 5 тысяч. Я попробую машину. 400 тысяч. С чего? 5 тысяч. Квадратный метр 5 тысяч. 5 тысяч квадратных метров. 5 тысяч квадратных метров. Ну, 200 квадратів. Лев Васильович, записуй, які уточнення повинні бути. Будеш аналізувати? Я вам вважаю, воно недоцільно. Пропозиція зняти воно. Давайте проголосуємо. Давайте, хто за те, щоб взяти зроблений 1600? 4.
Розвитку міста взагалі. Я вас хочу попросити на одне сидіння і не мішати робочі комісії. Так, а вони мають право по закону, як депутати. Ну, тому що ви себе депутати мають право. Та ви наоборот якось так наламували. Наоборот, в пользу Ігоря Олексійовича. Не знаю, чи в пользу. Ігоря Юрійовича. Дуже багато розуміло. Реконструкція низької водогінної мережі по вулиці Гафановича. З коригуванням покажемо. На голосування. На голосування. Хто за те, що реконструкція низької водогінної системи, хто за? Одного. Будівництво громадських туалетів. 10 хвилин 90 хвилин. Будівництво туалетів. У мене є пропозиція. Значить, винести на земельну комісію питання виділення земельної ділянки під постройку туалета і магазина. Тобто залучити комерсант, дати об'яву, щоб законом буде 2 мільйона гривень, щоб люди построїли магазин і обов'язати 10 посадочних місць, ну і ще а де магазин? А ми не питаємо, а де магазин будувати? А шукати там, де туалет, там, де туалет, який за кошти комерсант. А санітарна норма? А санітарна норма без адаптації? У мене пропозиція, а санітарними нормами пусть розбирається, що це существує. А зачем магазин? У нас питання туалету. Ну, сантехническими средствами, може, і треба. Ні, Роман Євгенійович, а що в нас жити не дорого? Ну, не доля квартира розблокована, не ще Ні, ну так. Оля, ти що, двома точникам за 530 купили квартиру, а тут туалет півмільйона. Ну хто ж не каже, що 500 тисяч піде зразу на туалет? Це що залишить? Підожди. Підожди. Роман Євгенійович, закладується більше. Все, що залишиться, воно повернеться в бюджет. Я ж вам пояснюю. Профілюється на іншу. Для того, щоб провести проєктно-кошторисну документацію. Коли це буде прийнято бюджетом, замовиться проєктно-кошторисна документація. Вона буде, допустимо, загальна її вартість буде 380 тисяч. Залишиться 120 тисяч із затвердженим. Ми ці 120 тисяч на слідуючій сесії, коли вони не використовують, ми їх перерозподіляємо. На ті там доріжки чи ще куди, на якісь капітальні витрати, ще які... Да, може, ще на ритуалі. Може, я скажу, у нас в цьому році по кожному об'єкту економія. По кожному, тому що це було планування. І в цьому році у нас проїздів, тротуарів і поточного ремонту у нас залишилось почти 400 тисяч гривень. Ну, і був розподіл, були виконані додаткові роботи. Я хочу додати, можливо, це не економія, а значально було більше завищена сума робіт. Так як ви говорили, ви сказали, що 150 тисяч. Так не завищується, це перспектива. Ви ж економіст, ви ж розумієте. Роман Євгенійович, ви ж економіст, ви ж розумієте, що треба більше. Ми не знаємо, як завтра життя складеться. Може, інфляція буде. Звідки ми добавимо? Будемо знімати з когось. По поводу земельної комісії. Як слушно, як ви вважаєте? Я вважаю. Так треба ж подивитися, що це за зона. Що це за землі. А як роботи? Земляниця зі скарбу. Це земля міська. Правильно, міська. Так про роботи не добавимо. Так є ж генеральний план, яким визначено, де які землі. Так думаємо, це ж наші. Ну, ви захотіли поставити місію. Ви маєте на увазі інвестори. Василь Васильович, у нас спеціалізація. Це подається заява, розглядається на комісіях. А ну, смотрите, альтернативний місць. Хто фахівець? Василь Васильович. Альтернативний місць. Старший. На самом деле, я скажу, возникає немножечко проблема, вследствие мене проголосовало за програму інвентаризації. Ну, зрозумілося, вона була подписана депутатом, ну, не зовсім, так би сказати, убедительно. Якраз вони перед вами всі, хто голосував проти. Ні, не треба, я голосував проти. Я голосував проти, я не жалію про це. Якраз депутат, я вважаю, і должен голосувати так, як великий у совість. Проголосували, так, якийсь.
Я вважаю, що для того це дуже слушна пропозиція, дуже слушна. Я думаю, що це інвестиційна програма. Я у вашій комісії казав, що це хорошо, коли людина депутує. Варіанти. Може людина, допустимо, право оренди отримати і платити ціну оренди вище, ніж всі остальні. Городу це буде цікаво. І друге, це інвестиційний проєкт, це конкурс проєкту може бути. Як от Андрій Леонідович замітив. Дайте свій нам може бути такий, я думаю, це в наших руках. Правила ігри. Ми думаємо, це не люди. Ці правила, ну, система вже поміняє. По поводу санітарних зон і всього прочого. Так, да, дійсно, є определені моменти. Є 25 метрів до любого жилого дому. Я думаю, що таке місце знайти в місті можна. Це, а знаєш, де предлагали? Да, убрати доску почоту нефтепромаша і поставити там туалет. Там може бути 25 метрів не потрібно. Да. Каналізований, якщо каналізований туалет, пристроєний. Хоча б такої ширини полосочки. Ну, похапте місце, не потребує ніяких. Понимаете, ну похапте его. Нашим же детям там еще жить. Давайте на площадь поставим на круг. Є людей попитали в парки, категорично проти біля моста влюблених. Ну не так, не так. А там проходимость яка, во. Там шикарна проходимость. Или же выделили 100 тысяч хайсторов. Ну, 100 тысяч тоже серьезный день. И да, просто это будет то самое, как с площади. Давайте выделить 50 тысяч для того, чтобы замовить проект на кошторисную документацию. 50 тысяч, чтобы замовить? Ну и выполнить. А потом скажут, что мы можем выполнить. Я уже попытала в парку. Питання, це дуже слушне питання для нашого міста. Це важливо. Ви поміть правильно, всі ті діти, у когось вже може руки. Діти йдуть по городу, ввечері йду реально, ні куди. Так, немає куди сходити в туалет, а ви проти туалет. Так, ти там, а ви за місто, до місця. Так, ви зараз визначало в трамваті, буде писати місто до вас, що ви не заходите. Ви народний депутат. Ну чого? Провести громадське. Не агресивні. Я прошу вас не бути. Хто балакає, того і знімає. Ви ж можете так, Вивести на розгляд земельної комісії по таку пропозицію. Давайте вставати будемо, не будемо кричати. Я може лучше закончить. По очереді, давайте, по очереді. Три варіанти вам сказали, вже розглядалися. Три варіанти. Ну, значить, тоді винесіть, якщо ви так громко і дружно те саме, винесіть на голосування, я буду проти. Я не пойму, избиратели и люди за полмиллиона туалет. Все. Если квартира так само сказала. Что, смеетесь? Туалет нужен. Вот снимают разные люди, пусть снимают. Вот я утверждаю, что туалет крайне необходим, но не за полмиллиона. И пусть тогда вот руководство города расскажет, почему оно столько нужно. Да не подожди, я не знаю, вы же понимаете. Ваше право контролировать, ваше право в комиссии контролировать. Ну, прошу прощения, еще если дозволите, тут вам достигает... Это все, что вы не так не знаете, что вы не знаете, что вы не знаете.